У Львові вже вкотре відбувається фестиваль «Гармидер». Він створений з метою популяризувати соціальне підприємство і товари вітчизняного виробництва. На фестивалі можна купити все, що душі завгодно. Шкіряні гаманці, сумки, взуття, сукні, вишиванки, посуд, метелики і краватки, безліч аксесуарів, блокноти ручної роботи та багато-багато іншого. Була також і фудзона. Всіх бажаючих пригощали капкейками, панакотою, бургерами, чизкейками та екзотичними фруктами. Нагадую, що на фестиваль «Гармидер» також завітали. Називалася «Салочка». Давай я докину від себе, бо я дуже хочу ту фігню її подарувати, бо вона... Та і один ятний. I drive a sports car just to prove you're wrong. I'm a real big baller 'cause I made $1 million and I spend it on girls and shit. Пальчиками тисни. Можете одним, до речі, якщо вам так зручніше, так. Тисні, тисні, не бійтесь.